юристи, адвокати, прокурори і слідчі є одним з найбільш популярних професій не тільки в Україні, а й в усьому світі. Фахівці в сфері юриспруденції та права потрібні практично в усіх сферах діяльності – і в державних органах, і на приватних підприємствах. Тому представники цих професій завжди затребувані. Отримати юридичну освіту сьогоднішнім абітурієнтам пропонує Інститут права, економіки та міжнародних відносин Міжнародного гуманітарного університету. Юридическая профессия всегда была и будет одной из самых востребованных. Именно поэтому по инициативе президента Международного гуманитарного университета академика Сергея Васильевича Кивалова открыты образовательные программы 081 право и 293 международное право. Особенности этих образовательных программ в том, что они позволяют студентам института уже с первого курса проходить практику, а на третьем курсе быть трудоустроенными. Особливість навчання в Міжнародному гуманітарному університеті полягає в тому, що студенти отримують тут не тільки теоретичні знання, а й практичні навички. Крім того, що своїми знаннями та досвідом із студентами діляться практикуючі юристи, майбутні фахівці мають можливість познайомитися зі своєю спеціальністю безпосередньо на робочому місці. Стажування та практика студентів проходить в кращих адвокатських агентствах, прокуратурі, судах Одеси і області, а також державних і приватних структурах. Мы, конечно, рады всегда видеть студентов МГУ на практике в нашей компании и рады будем делиться опытом, рады будем делиться той атмосферой адвокатской деятельности, которую они вполне возможно будут практиковать на своем жизненном пути. Поэтому мы всегда рады видеть студентов МГУ. На стажування студенти приходять вже теоретично підготовленими. Тому найчастіше вони успішно справляються з тими завданнями, які ставить перед ними роботодавець, на рівні з підготовленими фахівцями. Студенти Міжнародного гуманітарного університету вже проходять не один рік практику в моєму адвокатському бюро. За время практики студенты показали себя достаточно как квалифицированные и теоретически подготовленные студенты. Возможности у них достаточно широки. Они могут практиковаться у нас не только по составлению каких-то документов процессуальных, но и ходить с нами на судебные заседания, присутствовать. Багатьох студентів Міжнародного гуманітарного університету приваблює можливість попрацювати під час канікул та ще й за спеціальністю. Тому майбутні фахівці із задоволенням йдуть на літню практику. Я взагалі пішла сюди практикуватися для того, щоб отримати практичні знання в області юриспруденції, так як це для мене є дуже такой щепетильной темой, так как я хочу работать в сфере юриспруденции, и я решила, что именно со второго курса надо уже присматриваться, в какой именно области я хочу, будь то адвокатура, может, прокуратура. Крім адвокатської практики, студенти Міжнародного гуманітарного університету знайомляться і з роботою прокуратури. Студент, він починає знайомитись з діловодством прокуратури. Він вивчає звернення, які надходять до прокуратури, вивчає процесуальний порядок оформлення тих чи інших слідчих дій обов'язково. Обов'язково ми залучаємо студентів до судових засідань. Буквально з перших днів практики студенти занурюються в майбутню професію. Майбутніх фахівців також задіюють для стажування в судових органах. Студенти з університету приходять з належним рівнем знання, як ми опитували суддів, в яких вони проходять практику, вони всі задоволені якістю знань студентів. Не тільки майбутнім суддям, а й юристам і адвокатам важливо знати, як влаштований суд зсередини. Адже це величезний механізм, який має свої відділи статистики, аналізу та канцелярію, яка працює з великим масивом кореспонденції. Сама, будучи студенткою, теж проходила практику і знаю, наскільки це важливо посмотреть изнутри, как устроен суд, как он работает и как ты можешь в дальнейшем реализовать все эти знания, которые ты получаешь в высшем учебном заведении. То есть здесь имеет значение, ты посмотришь, как работает судья, его объем работы, ты увидишь, как важен труд помощника секретаря, который готовит документы и передают их судье. Можливість за час навчання у вузі проходити практику в самих різних структурах допомагає студентам визначитися і спеціалізацію в сфері права. Молоді, впевнені, цілеспрямовані, з бажанням більше пізнати про свою майбутню, можливу майбутню професію.
проявляють особливу зацікавленість студенти спеціальності міжнародного права. На старших курсах студенти, як правило, обирають вже більш вузьку спеціалізацію, а стажування дозволяє їм відточити необхідні навички і набути реальний практичний досвід. В моей работе у меня есть прекрасный опыт взаимодействия со студентами магистратуры университета, что это люди всегда высокопрофессионально подготовленные, профессионально ориентированные, и это люди, умеющие работать с законодательной базой и имеющие высокий уровень практической подготовки. Я с удовольствием жду на стажировке у себя студентов университета, студентов магистратуры, которые уже определились со своим со своими профессиональными целями, со своими, у которых есть желание развиваться в сфере адвокатуры, а особенно практиковать в семейном, гражданском и наследственном праве. Обираючи спеціальність міжнародне право, по закінченню вишу випускники Міжнародного гуманітарного університету отримують одразу два дипломи – юриста-міжнародника і перекладача. Це дає їм можливість працювати в міжнародних компаніях, як в Україні, так і за кордоном. Міжнародній практиці у вузі приділяють особливу увагу. Університет має угоди про співпрацю з низкою міжнародних компаній і навчальних закладів інших країн. Студенти їздять на стажування, беруть участь у міжнародних конференціях, симпозіумах, семінарах. Також створені всі умови для розвитку у вільний від навчання час, своїх творчих і фізичних здібностей. Університет має розвинуту спортивну інфраструктуру, спорткомплекси, стадіони та зали. Тут проходять різні творчі фестивалі та конкурси. В цілому студентське життя в Міжнародному гуманітарному університеті досить насичене. Обираючи Міжнародний гуманітарний університет, кожен абітурієнт може бути впевнений, що через 5 років він не тільки здобуде престижний диплом європейського зразка, а й отримує старт для успішної професійної кар'єри.